Ми знаходимося на вулиці Галицькій, 37 у Тернополі. Цієї ночі тут, у траншеї, загинуло двоє чоловіків. Як повідомила нам речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа, люди загинули внаслідок зсуву ґрунту. Тернополянин Роман живе у будинку на вулиці Галицькій, 35. Чоловік свого прізвища не називає. Каже, уночі прокинувся від звуку сирен. То було десь в 2 годині чи щось ночі. Сирена вила, то, певне, скоро їхали, пожарна. Дід мені сказав, що 2 хлопці задусили. А їх було 6 було. Були 2 трактори, ну і робочі. Та робили вон. Чистили рів, далі купати туди. Вони там трохи вже купали, бачите, де щит там. А решта не знає ні. Мешканка будинку на вулиці Галицькій, 37, Оксана Бук, розповіла. Тут вже година була, ну яка не по 11. І ще, кажу, працювали. Тут така молода, що кажу, я так подивилася, кажу, що так бачила, десь була 5 година, чи що бачу, 2 хлопці сидять так на тою ямою. Ну, 11 годині, як я лягала, то не ще працювала. Речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа телефоном розповіла, повідомлення про те, що на вулиці Галицькій стався зсув ґрунту, надійшло близько 2 години ночі. О 1:55 на місце події прибули працівники чергового відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення, черговий караул 1-ї державної пожежно-рятувальної частини та представники оперативно-координаційного центру управління. Всього від служби порятунку було залучено 13 чоловік особового складу та 3 одиниці спеціальної техніки. О 3:09 роботи з деблокування потерпілих були завершені. Працівники екстреної медичної допомоги констатували їх смерть. Загиблими виявилось 2 чоловіків 1980 та 1983 років народження. На місці, де загинули робітники, ми не застали нікого. Неподалік стояв трактор та автівка з робітниками. Представник будівельної фірми, який попросив його не знімати, розповів, чекають вказівки про встановлення довкола викопаної траншеї захисної огорожі. Поки що тут лише кілька пластикових турнікетів та попереджувальний знак про те, що ведуться земляні роботи. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.